Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У цьому випуску про таке. Близько 1500 людей вшанували пам'ять загиблих під час Голодомору на театральному майдані Тернополя. Молитвою та хвилиною мовчання закінчилась 33-годинна акція вшанування пам'яті жертв Голодоморів Сопричастя. Близько 70 спортсменів з 5 районів області Тернополя та Львова взяли участь у відкритому чемпіонаті з гірьового спорту. Близько 1500 людей у Тернополі до 86-х роковин Голодомору провели мітинг-реквієм та акцію «Запали свічку». Про це розповів начальник міського управління культури Олександр Смик. Тернополяни виклали хрест зі свічок та долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання. У 15:30 на театральному майдані зібралися тернополяни. Вони викладають хрест зі свічок. Прийшла вшанувати загиблих під час Голодомору тернополянка Христина Олійник. Це є великою трагедією для України, бо загинуло багато людей. Ми маємо пам'ятати про це. Це має бути в наших серцях. Мітинг реквієм розпочався літературно-музичною композицією «Голодомор». Вас усі під тином, мов собака виє, роздирає груди, і лице своє з'їв синочка, ситий. Він не розуміє, бо страшніш за звіра відтепер стає. Священники відслужили панахиду. Голодомор. Як тяжко зрозуміти людям в сьогоднішньому буремному світі, що за 5 колосків розстрілювали опухлих дітей, голодом знищували. Світ нації, майбутнє знищувалось радянською машиною, сталінським режимом. О 16-й годині тернополяни вшанували загиблих під час Голодомору хвилиною мовчання. На мітинг реквієм прийшов тернополянин Михайло Луговий. Чоловік каже, пам'ятає Голодомор 1946 року. Я його пережив. Я його як дитина тоді пам'ятаю, я вже пішов у школу. Теж випадки були, що і руки, і ноги пухли в людей, і смертельні випадки, тому що в такому випадку люди просто не могли себе стримати, як допався там до якоїсь їди, то так що кінчалось смертельно для того, хто не вмів себе стримати. Ну і я за того сьогодні і не тільки, а й дітям розказую цю страшну подію. І діти вже і внукам, і дітям, і ці історії вже у школах теж кажуть. І коли я вчився з тих часів, ніхто і слова за цей Голодомор не вміг сказати. Після мітингу реквієму на театральному майдані тернополяни вирушають до пам'ятного знака жертвам Голодомору на вулиці Руській поблизу Катедрального собору Різдва Христового. Там священники проведуть панахиду та засвітять свічки. Після панахиди військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади засвітили свічки біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Ми з цією 44-ї артилерійською частиною прийшли, щоб кожен українець не забував ті жертви, які люди в тих 32-33 роках віддали ради майбутнього України. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Молитвою та хвилиною мовчання закінчилась 33-годинна акція вшанування пам'яті жертв Голодоморів Сопричастя. Про це розповіла співорганізаторка акції Леся Голик. Стартувала акція вчора о 7-й годині ранку. Організувала акцію «Спілка української молоді». Більше розповість Любов Гадомська.
Тернополянин Євген Філь пригадує розповідь своєї бабусі Марії Ковальчук, яка у 1932-33 роках разом з односельцями годувала тих, хто втікав з Збруча. Люди спасалися і старалися тікати на територію Польщі. І переходили в брід, перепливали річку Збруч, приходили до українців, до хат. Люди давали їм їсти, і вони, люди, які по тижню то більше не їли, кусок хліба з'їли, і в них ставалися крутки шоки, на порозі вмирали. Аби допомогти голодуючим на Великій Україні, продовжує розповідь Євген Філь, збирали продукти і намагалися переправити їх через кордон. На той час Андрій Шептицький звернувся до віруючих, каже, нам треба допомогти братам-українцям і зібрати продукти і передати на Велику Україну. І священники по селах в церквах виголошували казання і зверталися до людей. Кожна родина, хто скільки може, би дала. Коли люди це зібрали, приїхали на границю між Підволочиською і Волочиськом, і каже, так і так, просимо взяти це і передати людям, бо ми бачимо, каже, у нас ніякого голоду немає. Радянська сторона взяла ці продукти, обляли чи керосином, чи там чим, і спалили. Історик Федір Полянський показує документи про Голодомор, які зберігаються в обласному архіві. Все кримінальні справи заведені на тих, хто намагався допомогти голодуючим, вирізки з газет, оголошення. На території Західної України є дуже досить багато документів, які свідчать про те, що вони надавали і намагалися створити комітет надання фінансової допомоги для того, щоб таким чином мінімізувати ці втрати. Це одне. Друге, що радянська влада не визнавала і не допускала, Голодомор, і не допускала якраз для того, щоб надавалася ця допомога. За словами Федора Полянського, українці пережили три хвилі Голодомору. За цей час померли майже 14 мільйонів людей. Це найбільш такий жорстокий акт, який вже доведений Україною, признаний країнами світу, про те, що був спланований акт геноциду проти української нації. Аби вшанувати пам'ять жертв Голодоморів, сьогодні в Україні розпочали акцію «Сопричастя». Заступник голови краєвої управи спілки української молоді Леся Голик розповідає. Акція включає в себе таких три основних етапи – це піст, молитва і добра справа. Тобто відмова від їжі або від якихось інших вигод, від кави, від соціальних мереж. Молитва – це і молитва о 16:00, а також протягом всього цього часу молитися за тих людей, які загинули. І добра справа засадничу, коли ця акція розпочиналася лише, то вважали, що в цей день, коли ми відмовляємось від їжі, то ці кошти можна витратити на придбання якихось речей чи пожертвування коштів на якусь добру справу. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. День пам'яті жертв Голодоморів – щорічний національний пам'ятний день, який відзначають у четверту суботу листопада. Запровадив його президент України Леонід Кучма у 1998 році. Близько 70 спортсменів з 5 районів області – Тернополя та Львова – взяли участь у відкритому чемпіонаті з гирьового спорту. Між собою змагалися професіонали та юніори. Професіонали піднімали гирі вагою від 24 до 32 кілограмів. Діти – від 12 до 16 кілограмів. Як проходили змагання, бачила наша кореспондентка Любов Гадомська. До початку змагань готується спортсмен зі Львова Роман Наумчук. Минулого року він зайняв перше місце на чемпіонаті світу в Італії, встановивши рекорд серед юніорів. Гирі вагою 32 кілограми, по довгому циклу я підняв 35 разів. В Тернополі, напевно, третій раз, як мінімум. Минулого року був чемпіонат України, тут проходив я. Виграв його по асоціації гирьового спорту. Два роки тому я приїжджав на відкритий, ну такий же самий відкритий чемпіонат Тернопільської області. Ну, головне вистояти 10 хвилин і хочу попрацювати, побачити, на що я натренувався, як і на що можна розчитувати в подальшому. Перед початком турніру головний суддя Михайло Дем'янюк розповідає, які завдання стоять перед спортсменами. Задача в них така – за 10 хвилин підняти максимальну кількість разів над головою. Дві гирі по 24 кілограми. І хто більше підніме, той буде в кожній ваговій категорії, той буде переможцем. На цьому чемпіонаті формується збірна області, яка на наступний рік буде представляти на відкритих
чемпіонатах, всеукраїнських турнірах, чемпіонатах України. У нас в лютому чемпіонат України має бути в Житомирі, і звідси вже будуть їхати хлопці, які, якщо будуть продовжувати тренуватись, підтримувати форму, розвиватись, то будемо їхати на чемпіонат України. Змагання розпочинає перша п'ятірка спортсменів. Василь Середюк з Тернополя займається гирьовим спортом понад 20 років. Він піднімає гирі вагою 32 кілограми кожна. Мої досягнення – два рази став чемпіоном світу по гирьовому спорту і два рази чемпіон Європи з гирьового спорту. Останні змагання відбувалися два тижні назад в Сербії, де я в складі збірної виборов срібну медаль. Останній раз підняв 32 гирі 70 разів за 3 хвилини. Юрій Кривокульський з Влащинець Лановецького району – один з наймолодших учасників чемпіонату. Йому 11. Гирьовим спортом займається 3 роки. Я підняв 12 кілограм, гирю 12 кілограм, найбільше це 45 разів. Сьогодні я найбільше маю зробити це приблизно 200 разів. Руслан Бойко з Бучача на чемпіонат приїхав як учасник і як тренер. Я привіз своїх вихованців, це і студенти мої, і учні спортивної школи. У нас команда 12 чоловік. Гирьовий спорт, він не є настільки видовищний, ще як інші види спорту, тому що вправа сама монотонна, і тому вона вимагає не тільки таких м'язевих зусиль, але й вольових зусиль. Розумієте? Тобто на фоні втоми спортсмену тяжко боротися з втомою, але якщо він проявляє волю, відповідно, бореться на помості і старається показати свої кращі якості. Це, в принципі, одне із таких ключових моментів. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. За результатами змагань у командному заліку серед чоловіків перше місце у Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з літніх видів спорту. Серед юнаків перше місце виборола команда зі Збаразького району, повідомив співорганізатор чемпіонату Зановій Кульчицький. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.